21 сентября 2015 года вы впервые услышали «Радио Крым Реалии», а мы впервые вышли в эфир. Каждый день мы готовим новости, ток-шоу и авторские программы. И все потому, что крымчане имеют право знать. С вами вновь самое крымское в мире радио «Крым Реалии». В моей студии уже гость. Это Сергей Костинский, член Национального совета по вопросам теле- и радиовещания. Сергей, здравствуй. Сергію, привіт. І привіт всім слухачам радио «Крым Реалии». Да, мы выдернули очень важного государственного чиновника вечером в нашу студию, потому что сегодня в Украине, по мнению действующего президента, исторический день, сравнимый с днем предоставления Томаса об автокефалии и, в общем-то, с возрождением украинской армии. Сегодня Верховная Рада Украины проголосовала во втором чтении за проект закона, теперь уже фактически, почти уже там без одной минуты закон о функционировании украинского языка как государственного. Должен, конечно, напомнить нашим слушателям, что оппозиционный блок тут же зарегистрировал постановление об отмене голосования за это постановление. И пока оно не будет рассмотрено, президент Украины не может подписать решение, и поэтому этот законопроект еще не стал законом. Как так получилось с этим законом? Если он важен, почему его приняли спустя 4 года, уже спустя 5 лет после Майдана? Если он об украинском языке как государственном, то что будет с русским, что будет с крымско-татарским? И самое главное, что будет с крымчанами в материке и с крымчанами, особенно в Крыму, после того, как этот закон заработает, потому что президент обещал подписать его в сжатые сроки. В общем, обо всем этом мы будем говорить в ближайшие полчаса. Начало я обращу ваше внимание на то, что накануне голосования политический журналист Виталий Портников выразил уверенность, что принятие закона, возвращающих украинцам их идентичность, поможет сшить страну. Какая разница? Какая разница, на каком языке говорить, какому богу молиться и какую территорию контролировать? Если и так хорошо. Главное, что пенсии большие, тарифы маленькие, зарплату завтра заплатят. Вот и все ценности государственные. Какие еще могут быть? Зачем еще? У нас весь час була боротьба між проросійською і проукраїнською частинами країни. Вона так спеціально створена більшовиками, щоб так було, нічого тут особливого немає. Якби не окупували Крим з Донбасом, було б 50 на 50. Це технологія. Технологія Йосипа Вісаріоновича Сталіна. І щоб цю технологію подолати, потрібно ухвалювати ці закони. Тому що ми або визнаємо, що це два різних народи, які живуть в цій країні, і тоді треба прощатися, тому що ми все одно державу не побудуємо. Або ми даємо можливість русифікованим українцям стати звичайними українцями за допомогою законів, які повертають їхню культурну ідентичність. Що тут поробиш? Тут іншого шляху немає. Або це робити, або прощатися. В общем, Сергей, итак, действительно ли антагонизм между русскоязычными и украиноязычными жителями Украины так велик, что там вплоть до можно прощаться? И если это так, то почему такой важный закон не был принят? В 2014-2015, почему 2019 год уже? На мою особисту думку, громадяни України почали розбудовувати свою національну державу лише після 2014 року. Все, що було до 2014 року, я вважаю, що ми користувалися, цими здобутками УСРСР, ми були пострадянською такою країною, і в якій також домінував такий стереотип, що мовне питання, воно розділяє суспільство. Насправді, до 2014 року різні політичні еліти використовували мовне питання як певний ресурс мобілізації власного електорату. Ми з тобою дуже добре, я думаю, що всі наші слухачі, які зараз перебувають в Криму, пам'ятають ці часи, 90-ті, 2000-ті, впритул до 2010 року, коли мовне питання спеціально піднімалося як спосіб мобілізації російськомовного електорату, який голосував завжди за добрі стосунки з Росією і так далі. Потім цей ресурс вичерпався і виявилося, що кримчанам вже після 2010 року взагалі байдуже мовне питання і не має значення, насправді, має значення зовсім інші речі. І що констатую зараз, нарешті, ми стали зрілими політичні еліти, і змінилося ставлення до взагалі української мови. Українська мова – це дійсно фактор державотворення,
це фактор об'єднання України. Я абсолютно згоден з паном Портніковим, який каже, що якщо у людини немає певної національної ідентичності, а українська мова є одним з елементів національної ідентичності, то йому байдуже ця держава, Україна, українська нація, українська мова, українські пріоритети і так далі. Журналісти, які сьогодні працюють в Росії, вони можуть собі дозволити говорити про те, що я з Одеси. Вони не кажуть, я з України. Вони не кажуть, я українка або українець. Він каже, я з Одеси, я з Харкова. А російські слухачі, фанати музики, вони кажуть, це російська група, хоча це гурт, наприклад, може бути з Харкова чи з Києва, хоча співає російською мовою і так далі. Тобто на сьогоднішній день ми абсолютно переформатовуємо спосіб нашого державотворення. С тобой согласен Артур Герасимов, народный депутат и лидер фракции БПП. Он тоже говорит о необходимости и важности принятого закона. Прийнявши закон про мову, ми наповнимо змістом 10 статтю Конституції, яка визначає, що державною мовою в Україні є українська мова. Насамперед йдеться про впровадження чіткої державної політики захисту і розвитку української мови. Водночас, наголошую, цей закон забезпечить і повноцінний розвиток та захист мов національних меншин. І хочу звернути вашу увагу на стрімке поширення української мови на телебаченні, радіо, ЗМІ, у літературі та мистецтві за останні 5 років. І ви побачите, що українська мова стала одним з головних об'єднавчих факторів нашого суспільства. А вот другой народный депутат Евгений Мураев, наоборот, уверен, что принятие закона приведет к расколу в стране. 5 лет идет четкая политика «разделяй и властвуй». Я думал, честно говоря, что эти выборы немножко отрезвят представителей парламента, но так не получается. Безусловно, нельзя. Это закон не защиты украинского языка, это закон против всех русскоязычных в нашей стране. Он абсолютно людоедский, в стиле Германии 1933 года. Я абсолютно сейчас уверен, что голоса в зале найдутся, но я хочу, чтобы наши украинцы, граждане Украины, не расстраивались, и мы этот закон обязательно отменим сразу после выборов в парламент. Я абсолютно уверен, что этот закон негативно повлияет на наши отношения со всеми соседями, в том числе с венграми, с румынами, с болгарами, даже с поляками. Это абсолютно глупая норма, и это часть политтехнологии уже почившего в БОЗе президента. Итак, Артур Герасимов и важность, объединавчесть против Евгения Мураева и раскол и угнетение русскоязычных. Вот что теперь угрожает русскому языку в Украине после того, как этот закон будет подписан и вступит в силу? Вважаю, що взагалі нічого не загрожує. Сьогодні абсолютно відбувається домінування контенту російською мовою. Закон не забороняє. Знаєте, слухайте, це взагалі смішно, коли кажуть, що російськомовні постраждають в своїх правах. Ніхто ні в чому не постраждає. Це я вам кажу як кримчанин, який першою мовою якого була російська мова. Ніхто ні в чому не пострадає. Річ у тім, що в приватному спілкуванні, в веденні бізнесу, в громадській діяльності, будь-чому спокійно можна використовувати будь-яку мову, і російську в тому числі. А в сфері вже адміністрування, надання певних послуг, в сфері державного управління, в політиці, а в сфері телерадіомовлення, звичайно, що буде стверджуватися позиції саме української мови. Чому? Тому що це є держава Україна, тут живуть громадяни України, і, відповідно, у них є культура українська і мова українська. Це абсолютно нормально. І завдяки цьому закону, навпаки, вирівнюються громадяни України в правах, тому що україномовні українці нарешті зможуть отримувати і послуги, і контент саме тією мовою, якою вони користуються кожного дня. Ну, не будем ходить там далеко, да, вот радио «Крым Реалии» вещает преимущественно на русском языке. Когда радио «Крым Реалии» перейдет с русского языка на украинский? Є відповідні квоти, які діють. Я хочу сказати, що закон має різні етапи впровадження окремих норм. Він передбачає ці впровадження. Так от, в сфері телерадіомовлення оці всі позиції, вони наберуть чинності десь за 5 років. Це перше. А друге, сьогодні діють мовні квоти, відповідно до мовних квот, будь-яка місцева регіональна радіостанція має
видавати в ефірі передач не менше 60%. 40% можуть бути, наприклад, російською мовою, і це абсолютно не заважає Радіо Крим Реалії спокійно працювати, мовити на територію Криму, на території Херсонської області. І більше того, давайте будемо відвертими. Кримчани, громадяни України, прекрасно знають українську мову. Можливо, не всі користуються, але те, що розуміють, те, що сприймають, і українська мова була частиною нашого побуту до 2014 року, так, це і факт. Ну, к этому вопросу мы еще вернемся. Сейчас с нами на связи Абмеджид Сулейманов, член Меджлиса крымско-татарского народа и координатор комитета по защите его прав. Абмеджид, здравствуйте. Доброго дня. Итак, сейчас Украинская Верховная Рада проголосовала, и президент Петр Порошенко обещает, что в ближайшее время подпишет закон о функционировании украинского языка как государственного. В связи с этим вопрос, нет ли у вас опасений, и если есть, то на чем они основаны, относительно того, что пострадает каким-либо образом крымско-татарский народ, потому что его права в языковой сфере не защищены таким же законом. Или наоборот, этот закон только усиливает права крымских татар, поскольку они являются по определению Верховной Рады коренным народом Украины. Я считаю, да и думаю, что все нормальные люди, которые проживают на территории Украины, должны считать, что принятие закона о том, что украинский язык является государственным, это основа любого государства. И никоим образом принятие этого закона не ущемляет права какой-либо национальности, а тем более коренного народа крымско-татарского. Конечно, если бы сегодня был Крым подконтрольный Украине, учитывая, что крымские татары являются коренным народом, мы бы говорили о том, чтобы на территории автономной республики Крым крымско-татарский язык воспринимался и на нем говорили наравне с государственным языком. Но, увы, к сожалению, сегодня такой возможности нет. Я вам даже могу сказать больше, в то время, когда крымские татары начали массово возвращаться к себе на родину, и начиная с 93 года появилась первая школа с обучением на крымско-татарском языке, то крымские татары старались сделать так, чтобы наравне с крымско-татарским языком на территории автономной республики Крым также развивался и украинский язык. К началу оккупации на территории Крыма существовало 15 крымско-татарских школ с обучением на крымско-татарском языке, 6 школ с обучением на украинском языке и 1 украинская гимназия. Я жил в таком районе, как Советский, ПГТ Советская, и мы там, где не было возможности открыть крымско-татарский язык, не хватало детей для открытия классов крымско-татарским языком обучения. Согласно закону об образовании, нужно было не менее 8 человек для открытия класса национального класса. Так мы делали так, чтобы специально мы отдавали своих детей в украинские классы, чтобы имелась возможность открытия украинских классов на территории автономной республики Крым. Вот то, что именно на территории автономной республики Крым не существовало в свое время и не было данное отдано украинскому языку, я считаю, что это тоже является одним из фактов оккупации. Поэтому то, что сейчас принят этот язык, это очень хорошо. Его надо было еще вчера, как говорится, принимать. Понятно. Большое вам спасибо за ваш комментарий. Это был Абмеджид Сулейманов, член Меджлиса и координатор комитета по защите прав крымско-татарского народа. Нет никаких сомнений, что те крымчане, те жители Крыма, которые там проживали на территории полуострова с начала 90-х, да, за 20 лет украинской власти, привыкли к украинскому языку, даже если не пользовались. Но сейчас украинский язык — это ведь не просто украинский язык, это же и политический маркер. И когда так много контента предлагается на русском языке, и этот контент он там поддерживается российскими танками и символизируется российскими флагами,
Кому же в Крыму придет в голову слушать добровольно, читать, смотреть что-нибудь на украинском языке? Мало того, что нет никакого смысла, потому что язык везде вокруг только русский, так еще и соседи настучат, а еще и ФСБ придет. Дивись, перше, що хочу сказати, щодо кримсько-татарської мови. На сьогоднішній день українське законодавство якраз передбачає вільне функціонування кримсько-татарських медіа, і передбачається, що кримсько-татарська мова в певному сенсі прирівнюється до української мови. Телеканали «Ляле», АТР, радіостанції «Хаят», радіостанція «Мійдан» і будь-яка нова кримсько-татарська будь-який новий кримсько-татарський мовник, він отримує можливість спокійно функціонувати і створювати передачі саме мовою корінного народу Криму, корінного народу України. Це норма і жодних загроз для кримсько-татарської мови не існує. Ми маємо тільки це впроваджувати і нарешті забезпечити ухвалення закону про національну територіальну автономію в Криму. Я прихильник цієї позиції, вважаю, що це наше зобов'язання перед кримсько-татарським народом. Тепер, що стосується, що люди не зможуть слухати, або вони будуть споживати російський контент російською мовою. Не смогут, Дивись. они захотят из-за Дивись. политического давления. Ми виходимо... Давай я дивлюся на це зі зворотньої точки зору. Перше, від кримчан, як і від мешканців Донецької і Луганської областей, які є зараз тимчасово окупованими, не залежало взагалі статус ані Донецька, ані Луганська, ані Криму. Вони не впливали на це жодним чином. Ми з тобою були свідками того, що не було жодних масових якихось заворушень, де саме люди вирішували долю Криму. Це вирішили озброєні люди, це були спецпризначенці, і це була військова агресія. Причому вона була прорахована, не тільки озброєні люди, але і спеціальні люди відповідали за захоплення українських телецентрів з тим, щоб буквально в перші ж дні вимкнути українські телеканали і увімкнути російські. Це була спецоперація, і там не було жодної підтримки з боку місцевого населення. Це потім російська пропаганда розповідала про те, що жителі Крима щось вирішили на референдумі. Вибачте, але вже з 20-х чисел лютого вже росіяни контролювали частину півострова, а 27-го вже практично весь Кримський півострів. А референдум, вибачте, вони проводили як ширму вже в березні. Тому від кримчан не буде залежати і звільнення Криму. Це буде вирішуватися на міжнародному рівні, і суб'єктами вирішення цих питань буде і Україна, і Російська Федерація, і наші західні союзники. Друге, що нам потрібно робити? Нам потрібно зміцнювати нашу державність. Ми не зможемо повернути Крим, якщо ми будемо мати слабкі Збройні сили України. Ми не зможемо повернути Крим, якщо ми будемо мати слабку Службу безпеки України, якщо ми будемо мати слабкі державні інститути. Все, що ми зараз маємо робити, перш за все, це стверджувати нашу державність на камені, будувати державність саме на камені, а не на піску. З тим, щоб була така держава Україна, яка могла би боротися за повернення Криму і завтра, і за 10 років, не дай Боже, звичайно, але в будь-який час, тому що це є міцна країна з міцною економікою, з нормальною культурною атмосферою і з суспільством, яке відчуває себе українцями, яке відчуває себе народом України, вірить в цю державу, підтримує і захищає свою державу. І якраз українська мова є одним з таких ключових елементів згуртування українського народу, це цілепокладання і спрямування українського народу на захист української державності. І от сьогодні я неодноразово в цьому ефірі про це говорив, що ми маємо вже сьогодні побудувати таку українську державу, такі інституції, які ми зможемо принести одразу після деокупації на територію Криму. Щоб потім не було такого, що Крим знову перетворюється на російськомовну автономію. Про це дуже добре говорив пан Портніков вчора. Про те, що в 90-ті роки фактично була створена автономія, яка стала фактично автономією російськомовного населення, яке потім Росія використала для окупації.
ми маємо змінити ці правила гри, і закон про мовні квоти, закон про українську мову як державну мову України, якраз це ті речі, і це ключові елементи нашого державного будівництва. І от я хочу доповнити це тим, що в нас багато говориться, що ми в 90-ті роки ще мали це все побудувати. Ми мали це побудувати. От попередні покоління мали це побудувати. Вони цього не зробили. Але ми робимо це зараз з тим, щоб держава Україна повернула ці території, і ці території дуже швидко були інтегровані и стала частиной Украины. Мне говорят, что с нами на связи слушатель. Добрый вечер. Представьтесь, если можете, и задавайте ваш вопрос. Добрый вечер, господин Громенко. Я правильно называю вашу фамилию? Да, вне всякого сомнения. Спасибо. Так вот, я русский крымчанин и хочу вас немного удивить. Лично я рад, что на Украине бандеровцы приняли такой закон. По сути, запрещающий русским людям на Украине не только учиться, но даже в общественных местах общаться на русском языке с госструктурами. А рад я потому, что надеюсь, что этот закон наконец подтолкнет власти России принять меры, вернуть Украину в ее исторические границы. И отобрать те земли, которые коммунисты передали украинцам. Спасибо за ответ. Спасибо за ваш вопрос. Я могу вам сказать так. Завтра, как раз утром, в эфире радио Крым Реалии будет обсуждаться вопрос с паспортизацией Россией отдельных районов Донецкой и Луганской области. И там, конечно, будут специалисты, которые смогут толковее ответить, что там за исторические границы, и кто там куда вернется или не вернется. Мы сейчас говорим немного о другом аспекте, о языковом, но вот тем не менее. Вот конкретный живой совершенно слушатель, который прямо счастлив от того, что вот бандеровцы устроили свой шабаш. Мы сколько угодно можем говорить о провалах региональной гуманитарной политики в 90-е годы, но ведь Крым — это же территория, единственная территория в Украине, на которой этнические русские составляли большинство. И в конечном итоге они, сохранив украинские паспорта, они после деоккупации могут сказать: ну, господин Костинский, мы здесь родились, это в том числе и наша, конечно, земля, и мы требуем, чтобы вы соблюдали международные права, требования и тому подобное. Дайте нам здесь русский язык. Не надо нам здесь ни украинского, ни крымськотатарського. Вот наш русский, только в Крыму, но дайте. Вот что делать. Слухай, все, що стосується росіян на російському материку, не про Крим, нехай спочатку спробують захистити свої права на демократію, на свободу слова, на вільні вибори. Нехай займаються своїми питаннями. Хорошо, в Криму. Що стосується Криму, то Крим повернеться до України відповідно до міжнародного законодавства, і всі громадяни України, які знаходяться на території Криму, будуть жити в тому законодавстві, яке ми створюємо, яке ми впроваджуємо вже зараз. А ця людина, я, на жаль, не знаю, як звати слухача, який зараз до нас звернувся. По-перше, хочу подякувати за те, що ви і багато інших людей слідкуєте за ефірами радіо Крим Реалії. Чому ви це робите? Тому що тут ви дізнаєтеся правду, ви дізнаєтеся різні думки, і я точно впевнений, що тут ви отримуєте більше інформації, ніж від російських пропагандистських медіа, які торочать вам одне і те саме. Тут хоча б є якась свобода думки і свобода інформації. Щодо Росії, яка має нас щось змусити або щось відібрати, або, ну, чесно, це все вже смішно. Росія це вже намагалася робити в 2014 році. Ми зупинили Російську Федерацію, зупинили на Донбасі, і щось нового придумати Росія вже не зможе. От ви можете
цьому дивуватися, може вам буде це неприємно чути, але українці ми єдині, хто зупинив такого потужного ворога, і більше того, ми налаштовані повернути наші території, і доведеться вам жити в українському Криму, дістати з загашників свій український паспорт, на якому зображений український прапор, і слухати кожного ранку гімн України і кожного вечора. Ну, просто до цього готуйтеся, ми люди терплячі, і в нас бажання, сили, натхнення вистачить для того, щоб повернути всі наші території, дати відсіч будь-якому ворогу. Ми не та вже країна, яка була до 2014 року, все принципово змінилося. І такі люди, наприклад, як я був звичайним підприємцем, громадським активістом, який... Все змінилося. Сьогодні я працюю на державу, і багато тисячі людей пішли сьогодні на службу, на державну службу, служити в Збройні сили України і так далі. Ну, это звучит, конечно, как угроза. Це не Мы угроза. вернемся, и вы будете жить по нашим Ні, законам. дивись, ці закони не порушують прав людини. Сьогодні сотні тисяч російських громадян слідкували за виборами в Україні. Чому вони це робили? Тому що в них немає цих виборів. А справжні вибори залишилися на пострадянському просторі тільки в країнах, ну, на мою думку, в країнах Балтії і в Україні. І за цим дійсно цікаво слідкувати, тому що це є вільні вибори, які визнає весь світ. Нас не порушують права громадян. У нас є свобода, і в нас є робота щодо зміцнення нашої И державності. вот на новых выборах новый президент, который скоро заступит на свою должность. И он уже проанонсировал, что подвергнет анализу этот закон. Можно ли ожидать, что Зеленский попытается отменить его действия, обратившись в Конституционный суд, например? Слухай, ти провокуєш мене на жарти, яких от я не маю допускатися. Ну, насправді це просто... Рабочий день закончился. Ну, дочекаємося, коли він почне це говорити вже особисто, не тільки там через команду Зеленського, через Твіттер і ролики і так далі. Ну, насправді це все є свідченнями. Насправді це є свідченням того, що ми є демократична країна, і в нас можливі абсолютно навіть полярні точки зору на однакові питання. І те, що є політична сила, є обраний президент, який може сумніватися в певних кроках, це є нормально, тому що в нас в нашій країні нормально обговорювати складні питання, нормально знаходити консенсуси, нормально, ну, комусь здається, що це є хаос. Да? От в Росії так не прийнято. Там папа на горі щось ухвалив рішення, і це спустилося по вертикалі. У нас такого немає. У нас є вільна країна, і кожна політична сила може дотримуватися власної програми. Сьогодні парламент, який представлений більшістю, ухвалив цей закон, до якого ми йшли дуже довго, назбиралася необхідна кількість голосів. І я так розумію, що це теж результат компромісів, обговорень, коли різні політичні сили домовилися про те, що так, дійсно, це важливо для країни. Якщо в когось є альтернативна точка зору, то простір, політичний простір України, він і створений для того, щоб вони спробували реализовать свой порядок денный. Ну вот Нестор Шуфрич и зарегистрировал постановление об отмене этого законопроекта, реализовал свое право. Він має це право. Так, він Ну что ж, вот он и его и реализовал. На этом мы, конечно, не ставим точку, ставим многоточие. К этому теме мы еще не раз, конечно же, вернемся. Пока благодарю всех слушателей за внимание, благодарю Сергея Костинского, члена Национального совета по вопросам телерадиовещания, за то, что пришел к нам в эту студию вечером. Ну и, конечно, спасибо мне, Сергею Громенко, за то, что я работал с вами этот час. Ни в коем случае не переключайтесь. И после короткой паузы самое крымское в мире радио вновь вернется в эфир.